перш за все я хочу вас привітати. Хочу поінформувати, що наше важливе дійство відбувається в столиці України, в місті Києві. А не в Москві. Тому, аби я, скажімо, не був присутній в цій залі, а був на вулиці, я б зрозумів, що це дійсно відбувається в якійсь нейтральній Україні, де немає ні своєї мови, ні своєї культури. Але я таке маленьке вступне слово, яке мене завжди болить. Я хочу вас поінформувати, що в 92-му році я на чолі української делегації відвідав Великий Китай. Ми підписали з керівниками Китаю договір про дружбу співробітництво. З тих пір наші відносини України і Китаю розвиваються динамічно в інтересах українського народу і китайського. Те, що сьогодні відбувається в цій залі, і що ми слідкуємо уважно за розвитком компанії Тяньши, це свідчить про те, що в Україні може розвиватися бізнес, і не все так погано в нашій хаті.